Тривалий час криворіжці разом із усією Україною спостерігали за долею маленької Аліси Шевчик. У дівчинки рідкісна хвороба Вернінга-Гофмана або спінальна м'язова атрофія. Ціна здоров'я дитини – одна ін'єкція. Та вартість її захмарна – понад 2 мільйони доларів. Зібрати таку суму родина не змогла, хоча на допомогу стало багато небайдужих. Радісна звістка надійшла у червні. Дитина виграла рятівний укол у лотерею. А вчора рідні поділилися. Алісі зробили ін'єкцію. Наразі дівчинка перебуває у київській дитячій лікарні. Перший день після уколу минув нормально, розповідає мама Галина. Будемо дивитися, як препарат допоміг, як добре працює заміна цього гена. Віримо в найкраще, що завдяки от багатьом людям, які нас вірять, які нам допомагали, моляться за нас, то все в нас буде добре. Дуже-дуже дякую всім людям, хто за нас переживав. Допомагали. Хто міг і чим міг? Волонтери та рятувальники, колеги батька дівчинки проводили доброчинні акції, флешмоби та ярмарки. І зараз усі ці люди разом із родиною вірять у краще. Рятівний укол Аліса отримала трохи з запізненням, розповідає мама. Тож з лікуванням боротьба за одужання маленької триває. У майбутнє батьки Аліси дивляться з оптимізмом. Будемо і за кордон їхати у Польщу обов'язково, як тільки стан дитини це дозволить. Поки такі плани, тобто в Україні максимально, да, де ми можемо. Далі буде видно по стану дитини. Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день.